Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася 665-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми продовжуємо підбивати підсумки, і цього разу їх озвучив вже президент. Тож пропоную коротко пройтися головними тезами, які президент Зеленський озвучив під час щорічної прес-конференції. Розпочнемо, певно, з зимового періоду. Тож взимку Україну захищатимуть кілька систем ППО «Петріот» і «Насамс». Точна кількість не називається, з міркувань безпеки, зрозуміло, але вони є на чергуванні, тому гарантуватимуть нам безпеку. Партнери Україну не підведуть, і допомога від Сполучених Штатів обов'язково буде. Це лише питання часу, принаймні тому впевнений президент України Володимир Зеленський. Щодо кількості урядовців, то президент також наголосив на тому, що їх треба зменшувати, як і видатки на уряд. А от війну Ізраїля і України порівнювати все ж таки некоректно, оскільки українці не влаштовували жодних терактів на території Росії перед її вторгненням на нашу територію. Спитали у президента і про конфлікти з Польщею, і за його словами, він виник через зерно. На поступки Україна не піде, і з новим урядом Туска, сподівається, питання може бути вирішене набагато швидше. Щодо нашого шляху до НАТО, то він залишається незмінним. Щоправда, ще жоден партнер не запросив Україну доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Та попри все це, Україна йде до кордонів 91-го року і не збирається переглядати стратегію війни. Для цього можуть оголосити додаткову мобілізацію, і мобілізація молодших за 27 років, каже доцільна президент. Жінок – ні. Як і мобілізація ще 450-500 тисяч людей, яка вартуватиме державі у півмільярда гривень. Такої фінансової подушки Україна наразі не має. Щоправда, у 2024 році Україна планує виробити мільйон дронів і збільшити виробництво артилерії. І, до речі, ще кілька слів про гроші. Міністр фінансів України каже, що, можливо, українцям доведеться трохи скоротити споживання у кілька разів задля перемоги. Така думка міністра фінансів Сергія Марченка. І, з його слів, такий сценарій розглядається. Можливо, він стане необхідністю у 2025 році. Очільник Мінфіну Марченко радить нам з вами зменшити споживання іноземних товарів і послуг в декілька разів. І зазначає, що ми з вами споживаємо багато імпорту, що позначається на загальному економічному потенціалі України. А от що робити з обміном полоненими? Це питання поки залишається без відповіді, каже президент, оскільки процес обміну полоненими ускладнився через Росію з конкретних причин. Про це він також заявив на підсумковій прес-конференції. Водночас президент дав зрозуміти, що найближчим часом можна буде чекати на новий обмін військовополонених. Зараз працюють над достатньо непоганою кількістю наших хлопців, щоб їх повернути назад на батьківщину. Тож, поки нам нічого не залишається, як поповнювати обмінний фонд, звісно, якщо є з чого, бо часто через недостатню кількість боєприпасів власного виробництва окупанти вимушені використовувати низькоякісні артилерійські та мінометні заряди з Північної Кореї, каже Генштаб. Через це є часті випадки їх розриву прямо у стволах гармат, а також мінометів окупантів, що призводить до втрат озброєння і особового складу загарбників. Зокрема, такі випадки от зафіксовано в угруповані військ Дніпр, де командувач чим є генерал Теплінський. Але щодо цифр Генштаба, вони не мають жодного відношення. Це виключно здобуток наших кодиків. І за минулу добу вони знищили 890 окупантів. А тим часом заборонене санкціями західне обладнання везуть до Росії через порти Марокко та Туреччини, пише «Нью-Йорк Таймс». Серед товарів, які доправляють до Росії в обхід обмежень, є продукція Cisco, HP, Juniper, Ericsson і Nokia. Так, спочатку повномасштабної війни російська компанія NAG через посередників закупила американську високотехнологічну продукцію на суму близько 100 мільйонів доларів, а з Китаю за 2023 рік вже імпортувала товарів на 150 мільйонів доларів. І все це, поки ми чекаємо допомоги від Конгресу і розблокування КПП на кордоні з Польщею. І, до речі, якщо сьогодні ви бачили відео з цивільним літаком у небі над Борисполем чи Києвом, то це не фейк. З міжнародного аеропорту Бориспіль напередодні о 9 ранку вилетів Боїнг 777. Прес-служба аеропорту Бориспіль пише, що то була евакуація повітряного судна до аеропорту в Європі за запитом української авіакомпанії Skyline Express, і в літаку не було ані вантажу, ані пасажирів, сказано у повідомленні. До речі, кажуть, що то вже четвертий успішний перегін повітряного судна з аеропорту Бориспіль з початку Великої війни.
Чекаю, коли ту новину зможу повідомити вам вже офіційно, і Skyline, а також інші авіакомпанії зможуть вилетіти з пасажирами на борту. А поки на цьому кажу вам дякую. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.